За 4 роки роботи проєкту «Шлюб за добу» в стінах філармонії поєднали свої серця майже 1000 щасливих пар. У більшості випадків це військові АТО ООС, іноземці чи громадяни України, які живуть чи навчаються за кордоном. Схема процедури така сама, що й у РАЦ. Необхідні лише документи, що підтверджують особу молодят. Якщо вони були у шлюбі попередньому, документи, які підтверджують розірвання попередніх шлюбів. Відповідно, для іноземця це є нотаріально засвідчений переклад таких документів. Свідоцтво про шлюб вноситься до державного реєстру і є дійсним, а на церемонії виїжджає працівник РАЦУ. Тож усе в рамках чинного законодавства. Богдан та Юлія одними з перших розписувались у стінах обласної філармонії. Вони виявили бажання провести урочисту частину у великій залі. Тож дату обрати було нелегко. Важко впасти в цей графік. Репетиції, щоб все один концерт, інший концерт, а нам треба якось між ними зробити це. Зібрати велику кількість людей для того, щоб відтворити ідеї. Подружжя є співробітниками філармонії. Юлія танцює, а Богдан співає. Тож в пари була велика підтримка з боку колег. Тим не менш, творче подружжя креативно підійшло до церемонії і самостійно прописали весь сценарій весілля. Сама ж подія відбувалась на сцені. За нами був екран, на ньому і відео було, і фото, була декорація. Ми там і танцювали, перший танець, і танець Богдан з співав, татою. До речі, він так, співав. Я співав, коли вона танцювала. Я з татом танцювала, з батьком танець був. Так, це так мило. Вона робила постановку усіх танців. Декорації – теж справа рук молодят. Сама декорація, як роблять арку, наприклад, там ще якісь, у нас була не арка, у нас були білі двері. Не дуже знаю, що воно значить, але нам дуже сподобалося, ми десь бачили двері таке. Як нове майбутнє, нове життя. Процедуру можна пришвидшити і розписатись всього за годину. Це жодним чином не вплине на урочистість події, яку філармонія, за вашим бажанням, може прикрасити живою музикою.